Коломию відвідав народний депутат, кандидат на посаду президента Олег Тягнибок. Він зустрічався із коломиянами у драматичному театрі. Про хід зустрічі далі у сюжеті. Олег Тягнибок вважає, що саме зараз на півдні-сході нашої держави вражаючи високий рівень побутового патріотизму. А от до галичан має особисті побажання. Ви не гнівайтеся, я сам є галичанином. Ну, часом мені такі тут запитання задають, яких там не задають. Просто там є зараз епіцентр боротьби. Тому для нас зараз дуже важливо, щоб ми, галичани, українці-патріоти, щоб ми перестали чинити оті внутрішні чвари, які ми постійно, на превеликий жаль, дуже любимо робити, щоб ми усвідомили теперішню нашу місію, наше завдання, і активно підтримували наших героїв, які сьогодні борються на сході України. І дай Бог, щоб ми ніколи з вами більше не починали ніяких зустрічей молитвою за тих, які сьогодні загинули. Програма захисту українців, яку «Свобода» напрацювала та відстоює вже 10 років, розпочалася саме з Коломиї, пригадав пан Тягнибок. Тоді на зустрічі у цій же залі коломияни подали перші пропозиції, далі ще кілька сотень зустрічей по всій Україні, тисячі пропозицій. Як результат, документ, який започаткували коломияни, став основним практичним посібником для ВО «Свобода» та основою його передвиборної програми. Сьогодні переважна більшість кандидатів в президенти, які ще 3-4-5 років тому назад мене і «Свободу» жорстко критикували за цю програму, вони сьогодні говорять тезами тої програми, словами тої програми. Олег Тягнибок ознайомив присутніх із основними напрямками своєї президентської програми, яка називається «Плекаємо українську силу». Зокрема, він вважає, що Україна повинна бути виключно унітарною державою без федерацій та автономій. Президент не може бути диктатором та узурпатором влади, тому Україні потрібен закон про імпічмент президента. Має бути контроль і місцевої влади. Місцевих депутатів обирають, далі вони формують виконком, який був би замість адміністрації та виконував би ті самі функції. Плюс у тому, що це буде вже не одна особа, яка може стати залежною від президентської вертикалі. Місцевих суддів повинна обирати та відкликати громада, а кримінальна відповідальність має підвищуватися відповідно із посадою. Тягнибок за скасування депутатської та суддівської недоторканостей. Кількість депутатів у Верховній Раді пропонує скоротити до 300. Теперішній склад парламенту має піти геть, його розпустити одразу після виборів. Нові вибори у Раду провести за пропорційною системою та відкритими списками, де в бюлетені, окрім назви партії, буде прізвище конкретного кандидата від цієї політсили. У міжнародній політиці Україна має чітко дотримуватися позиції ЄС, військовим надати 5% фінансування від ВВП щомісяця задля осучаснення та переозброєння армії, надання соціального пакету армійцям. Контрактну службу Олег Тягнибок бачить за швейцарським зірцем. Хоче впорядкувати торгівлю зброєю на державному рівні. З 1 вересня пропонує розпочати в школах навчання до призовної військової підготовки та цивільної оборони, а у вишах запровадити військові кафедри. В економіці найперше досягти енергетичної незалежності, шукаючи власні ресурси, скоротити прірву між багатими та бідними, формуючи середній клас за рахунок спрощення податкової системи. Зміни у соціальній політиці – це персональна соціальна адресна допомога та оновлення пенсійної реформи, для молоді закон про перше робоче місце і обов'язкова люстрація всієї влади, яка мусить бути патріотичною. Тому варто запровадити кримінальну відповідальність за будь-які прояви українофобії. А єдина державна мова – тільки українська. В побуті – будь-яка інша. Для держслужбовців та кандидатів на виборні посади – обов'язковий іспит на знання української мови.